Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». В прямому ефірі ви дивитесь програму «На часі». У середу уряд країни прийняв постанову, що стосується державних соціальних стандартів забезпечення населення житлово-комунальними послугами. З цього питання на урядових комітетах доповідав заступник Вінницького міського голови Андрій Рева. Як позначиться цей документ на житті українців та чому його необхідно було прийняти? Про це Андрій Олексійович розкаже у нашій студії. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до Андрія Олексійовича, ставте їх за телефон. Нам в студії 4504, телефонуйте. Вітаю вас, Андрій Олексійович, у нашій студії. Андрій Олексійович, тож, наскільки я зрозуміла, то цей документ визначає соціальні норми споживання населенням житлово-комунальних послуг. Власне, що передбачає цей документ? І яка користь від нього і населенню, і владі, безпосередньо державі? Ну, взагалі, я хотів би звернутися до всіх телеглядачів, що все нормально, ви не хвилюєтесь. Уряд приймає рішення, які все-таки йдуть на користь людям, і в тому числі ця постанова, яка була прийнята Кабінетом міністрів України, вона має революційний характер, але в цілому вона спрямована саме на підтримку людей. Буквально декілька слів загальних зауважень. Будь-яке право, яке гарантоване Конституцією, воно має свої межі. Як колись хтось із класиків сказав, що, будучи вільною людиною, я можу махати кулаком, як хочу. Але свобода мого кулака обмежується положенням обличчя мого сусіда. Тобто я не можу махати в ту сторону, завдаючи шкоди іншим людям. Тобто будь-яке право для того, щоб бути реалізованим, воно повинно мати певні межі. Коли ми жили в Радянському Союзі, ми будували комунізм. І принципом комунізму було гасло «від кожного по способностям, кожному по потребностям». Люди це розглядали, як я заходжу в магазин, беру скільки хочеш, чого хочеш, і за це абсолютно не плачу. Але це гасло виявилось абсолютно нереалізованим в умовах навіть Радянського Союзу. І там діяв принцип «від кожного по способностям, кожному по труду». Тобто кожен отримав свою заробітну плату, і в межах цієї заробітної плати міг придбати товари і послуги стільки, скільки вважав за можливим. Коли у нас сьогодні прийнята Конституція в 96-му році, багато із тих прав, які задекларовані в ній, вони не мають чітко окреслених меж реалізації. І в зв'язку з цим люди стикаються з проблемою, коли в Конституції написано одне, а в житті вони не мають можливості реалізувати своє конституційне право. Ну, наприклад, написано, що медична допомога надається безоплатно. Що це означає? Що таке медична допомога? В яких межах вона надається безоплатно? На що я можу претендувати, коли я приходжу в лікарню? Хіба це чимось визначено? Ні. І в результаті люди приходять, маючи конституційне право, яке під собою не має державного забезпечення, те, що ми називаємо державними гарантіями. Те ж саме відбувається в сфері житлово-комунального обслуговування. Коли ми приходимо, ми повинні знати, що нам держава гарантує, коли ми говоримо про споживання житлово-комунальних послуг. Якими є ці межі? На сьогоднішній день ці межі, м'яко кажучи, дуже різні. І вони носять назву норми споживання, санітарні норми. Вони приймалися досить таки давно, були зорієнтовані на інші соціально-економічні умови. І коли ми їх намагаємося спроектувати на нинішню соціально-економічну ситуацію, виясняється, що їх запровадити і реалізувати практично неможливо. І це створює проблеми людям, коли мова йде про реалізацію таких прав, як на пільги і субсидії. Тобто, коли держава намагається допомогти певним верствам населення в отриманні можливості співфінансування, коли вони платять за житлово-комунальні послуги. Тобто, припустимо, що ми хочемо призначити субсидію. Для того, щоб призначити субсидію, здавалося б, що нам потрібно знати, в яких межах нам повинна ця призначатися державна допомога. Ну, оскільки ці межі дуже широкі і називаються норми споживання, це приводить до того, що в одному випадку ці норми великі, в іншому – маленькі. Конкретний приклад – споживання холодної води. На сьогоднішній день існує норматив, норми споживання – 9 кубічних метрів на одну людину. Якщо перерахувати це в літрі, це 9 тисяч літрів на місяць, на добу – близько 300 літрів. Хто із нас споживає чи може спожити 300 літрів води на день? Навіть із уроків природознавства за 4 клас ми знаємо, що норма, в принципі, на людину – це приблизно 100 літрів в день. А
а тут вона втричі більше. З іншого боку, коли ми, наприклад, говоримо про споживання електричної енергії, сьогодні це 75 кВт-годин на домогосподарство, але ми точно знаємо, що люди споживають трошки більше, десь в районі 90-100 кВт-годин на домогосподарство. І таким чином, виходить, що в одному випадку норма завищена, в іншому занижена. І виникає проблема під час призначення субсидій. Люди змушені були раніше ходити в різні інстанції, в ЖЕК, ходити в теплокомуненерго, ходити, значить, на водоканали і так далі, і отримати факт споживання. Як сьогодні це буде на практиці? І ми потім по факту призначали субсидію. І коли ми призначили по факту, це не значить, що людина цю субсидію отримала. Тому що потім ми щомісяці починаємо перераховувати. І як тільки у людини споживання менше факту, вона платить так само, а субсидія зменшується. Люди приходять і задають питання. Скажіть, будь ласка, де наша субсидія? Ми ж зекономили. Чому нашу економію забирають бюджет? Так от, коли ми говоримо про цю постанову, ця постанова повністю розвертає на 180 градусів взаємовідносини по лінії споживач, держава, комунальне підприємство. Тепер, в результаті введення державних соціальних стандартів, субсидія буде призначатися на норму споживання. І ця норма споживання є стабільною на весь період призначення субсидії. Тож, наскільки я зрозумію, якщо є норма споживання, то людина має контролювати, який обсяг послуг вона отримала. І якщо, тобто, якщо, приміром, зекономила, це водопостачання, то потрібно встановлювати лічильники, так? І якщо вона зекономила, тобто вона не вибрала ту норму, на яку призначена субсидія, розмір субсидії залишається стабільним, а обов'язкова плата зменшується. І таким чином кожен на своїй власній кишені матиме можливість відчути економію ресурсів. І це а дуже ця постанова, важливо. Вона спрощує процес нарахування субсидій? Вона його робить абсолютно простим. Тобто нам не потрібно тепер, скажімо, зв'язуватися з житлово-комунальними підприємствами і брати у них факти споживання. Ми маємо соціальні норми, і ми на соціальні норми призначаємо людям субсидію і так само пільги. Але тут виникає одна проблема, про яку ви щойно сказали. Якщо, наприклад, у нас норма соціальна 4 кубометри, то нарахування, якщо у вас немає лічильника, йде на 9. І якщо ви не поставили лічильник, вам на 4 кубометри нарахована субсидія або пільга, а решту 5 вам доведеться доплатити. І для того, щоб не потрапити в ось такі, як то кажуть, межі, потрібно, щоб кожен мав прилад обліку води холодної, води гарячої і, звичайно, газу. Андрій Олексійович, а скажіть, в цій постанові передбачена державна підтримка встановлення лічильників, припустимо, тим сім'ям, які не в змозі його встановити? Ця постанова передбачає, що, наприклад, інвалідам війни, у яких лічильників немає, їм нарахування йдуть не на норму споживання, а на соціальну норму. Що стосується всіх інших категорій споживачів, то їм будуть нараховувати тим, у кого немає лічильників, по тим нормам, які встановлюються місцевими органами влади. І в кожному регіоні ці норми свої. І для того, щоб не перевищувати соціальну норму, для того, щоб платити по-нормальному, для того, щоб економити, кожен повинен мати прилади обліку. Ми 23 роки говорили про те, що це треба зробити. Десь приблизно 65% населення України сьогодні мають такі лічильники. Ну, а ця постанова, вона буде стимулювати до встановлення приладів обліку споживання житлово-комунальних послуг. Андрій Олексійович, протягом якого часу розроблявся документ, який ліг в основу постанови, і хто допомагав вінницьким фахівцям з розрахунками? Ну, взагалі, цей документ розроблявся ще рік назад, ще при попередньому уряді. Було укладено, значить, було запропоновано такі фундації міжнародні, як USAID. В них є проєкт «Реформа міського теплозабезпечення». І вони робили розрахунки по Україні факту споживання тих чи інших житлово-комунальних послуг. І ось результатом їхньої наполегливої роботи і стали ті пропозиції, які легли в основу цієї постанови Кабінету міністрів. Вони з'ясували, що наприклад, норми споживання по житлу, соціальна норма житла у нас занижена. У нас сьогодні існує розмір 21 метр квадратний на людину і 10,5 на сім'ю. І разом виходить, що якщо сім'я із однієї людини складається, це приблизно 31,5 квадратний метр. Цього мало. Насправді люди займають більшу житлову площу. І коли ми виходили з цих пропозицій, які вносили ті, хто робили дослідження, ми привели фактично розміри житла, які люди реально займають, до більшої одиниці. Тобто сьогодні сім'я, яка складається з однієї особи, має порядка 48 квадратних метрів
на домогосподарство для того, щоб порахувати квартирну плату і для того, щоб порахувати теплопостачання. Збільшені, наприклад, норми по електроенергії, про що я казав. От, що стосується споживання газу для індивідуальних потреб, що стосується споживання води холодної і гарячої, там норми були завищені, відповідно, вони були знижені. Тобто, в цілому відбулося вирівнювання, і тепер той факт, який реально люди споживають, він узаконений цією постановою і дає можливість спокійно призначати пільги і субсидії. Андрій Олексійович, до нас приєднався глядач. Давайте послухаємо його запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, і коротко ставте запитання. Дмитро Васильович, вулиця Пирогова, 59А, в нас ОСББ. Таке запитання, чому кожен місяць повинні ми телефонувати в тепло сіть і подавати дані по гарячій воді? А, наприклад, якщо людина немає, поїхала вона десь в селі, там відряджені чи ще десь, немає її на місці. Гарячу воду вона не споживає, но теплосеть, якщо їх не повідомили про дані води, не знаю, звідки вони дані беруть, але вони зразу нараховують Дякуємо за запитання. Бо немає лічильників. Оце наслідок того, що у нас весь час ідуть перерахунки, як субсидії, так і пільг. Коли ми нараховуємо на норму, то, в принципі, якщо ми нарахували субсидію на 7, ну, мовно кажучи, на 6 місяців, то подав він, не подав. Ми не фіксуємо щомісячне споживання. Ми можемо фіксувати, наприклад, за період. Тому що все одно субсидія не використана, переходить на наступний оплатний період і так далі. Тобто оця проблема, про яку зараз Петро Васильович розказує, вона буде значно пом'якшена в результаті введення соціальних нормативів для тих людей, які отримують пільги і субсидії. Що стосується всіх інших, тут є проблема. Тому що нарахування, якщо в них є лічильник, Теплокомуненерго робить відповідно до показників лічильника. Показники лічильника потрібно для нарахування щомісяця здавати. І тому, коли укладається договір там, на забезпечення гарячою водою там, чи іншими житлово-комунальними послугами, це все прописується. В даному випадку ОСББ, я розумію так, що воно має свій договір з теплопостачальною організацією, а вже всі мешканці, які є, вони відповідно здають свої дані ОСББ. І отут виникає проблема в комунікації між ОСББ і тим, хто споживає житлово-комунальні послуги. Ну, це треба врегулювати вже на місці. Андрій Олексійович, під час цього ефіру я б хотіла, щоб ми торкнулися і іншою темою. Вона є дуже важливою, адже до неї прикута увага всіх українців. Мається на увазі ситуація на сході України, там військове протистояння. Вінничани не стоять осторонь, вони допомагають чим можуть хлопцям, які там знаходяться. Я знаю, що в Вінниці, мені здається, десь наприкінці липня була створена координаційна група, яка допомагає бійцям батальйону Вінниці, а також пораненим, які зараз лікуються у військовому госпіталі. І дуже швидко, був сформований і відправлений на схід України гуманітарний вантаж. Хто долучився до цього процесу? І як часто, як регулярно будуть доправляти туди допомогу? Я хочу сказати, що вінничани з перших днів антитерористичної операції, не чекаючи нікого, допомагали нашим військовослужбовцям в зоні, які виконують бойові завдання в зоні АТО. І ця допомога довгий час вона носила такий стихійний характер. Кожен самотужки намагався це все зробити. І коли це таке, знаєте, до речі, якщо ми говоримо про зусилля влади, то ми з перших днів допомагали взагалі воїнам трьох військових частин. І сьогодні в нас, умовно кажучи, трьом формуванням, так? Вінницьким формуванням. Ні, це військові частини вінницькі формування, які виконують бойові завдання. Я не буду їх називати, і місце їхніх дислокацій, це військові частини. Ми систематично з ними працюємо, вони нам повідомляють, які в них потреби. Як правило, це потреби стосуються лікарських препаратів, як правило, це стосується продуктів харчування. І саме головне, що їх хвилює, це екіпірування. В першу чергу, це засоби захисту, бронежилети і кевларові каски. Ось це, скажімо так, деякі речі, які стосуються безпосередньо
бойових дій. Це мова йде про тепловізори, прибори нічного, прилади нічного бачення і так далі. І по мірі наших можливостей, як із бюджету, так і позабюджетними засобами, ми допомагаємо нашим військовим. В кінці липня просто що відбулося? Відбулося оформлення юридичне, скажімо, ось цього всього стихійного руху в єдину, як то кажуть, ріку. Скоординовані дії. Андрій Олексійович, ми продовжимо цю розмову. У нас є телефонний дзвінок на соціального характеру. Давайте так, послухаємо. Доброго вечора. Ставте запитання. Я хочу, товариша, попросити таку річ підняти. Вже давно, кілька років оце ведеться. Значить, ліміт по газу на кожну сім'ю, там, ну, дається 2500 перших, 2500. Потім, якщо перебирає людина, вертаюсь, людина оплачує 2500 по певній ціні. А потім, коли людина трохи перебрала, починають наказувати. Цю людину вертаються з нуля і величезні переплати. Люди обіжаються. В електроенергії там правильно зроблено. Там прийшло, перебрав ліміт, платив по вищій ціні, а тут нема і нема ніякої управи, ні на кого. Там вже і ОПХС вмішувалось. Та ні, ваше питання зрозуміло, дякуємо. Пожалуйста, вмішайтесь. Значить, тут ситуація яка? Це не питання, про яке наш шановний телеглядач задав, воно стосується тарифів. А тарифна політика, вона будується на обсягах споживання, там до 2,5 тисяч кубічних метрів, більше 2,5 і так далі. Про що він каже? Що якщо в електроенергії от вам визначено, наприклад, ліміт споживання, ви перебрали, це ви заплатили по одній ціні, а те, що ви перебрали, ви платите по іншій. Що стосується газопостачання, ви 2,5 тисячі, не дай Бог, ви 2,5 тисячі один кубометр зробили, вам всю норму споживання газу перераховують по новому тарифу. І, напевно, це невірно. Єдине, що хотів би зауважити, ви абсолютно правильно кажете, про це ми обов'язково питання поставимо на, перед відповідними керівниками, але ця постанова не стосується тарифів. Вона стосується обсягів споживання державних соціальних стандартів. Тому це просто трошки інший предмет. Хоча ваше питання абсолютно правильне і логічне. Повинні бути єдині умови. Якщо 2,5 тисячі людина використала, вона повинна платити одну ціну, а все, що понад це, платити по іншій. А не так, щоб дійсно з нуля перераховувати все сумно. У нас є ще один телефонний дзвінок. Напевно, він буде останній під час цього ефіру. Ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий Тільки вечір. Коротко, будь ласка. Борис. Мене цікаве одне єдине питання. Чому газконтора, маяк, ніхто не бере гроші за плоти? Тільки 16-12 жеп треба гроші, щоб він побіжить. Дайте мені однозначно відповідь. Чи зобов'язаний я платити 12-му жепу за те, що він ставить пломбу? Дякую за запитання. Про які пломби йде мова? Мова йде про пломби на воду? Я так розумію, що мова йде про повірку лічильників. Будемо значить, дивитися, повірка що? Лічильників чітко регламентована зараз постановами Кабінету міністрів. І там розписано, хто що повинен робити і яку плату знімаються за цю процедуру. Мені сьогодні важко сказати по 16-му ЖЕКу, але для того, щоб наш телеглядач сам міг з'ясувати це питання, потрібно підняти постанову Кабінету міністрів про порядок повірки лічильників. Куди, і там куди ви порадили йому звернутися? Я би йому порадив би звернутися. У нас було колись управління захисту, Держслужба по захисту прав споживачів, і він абсолютно може отримати відповідь на своє питання. Вони проведуть перевірку, з'ясують правильно, йому нарахували, неправильно, мали право за це брати чи неправильно. Режисер підказує, що є ще один дзвінок цікавий. Будь ласка, ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Цікаве таке питання. Проживаю на вулиці Ватутіна і також як боку. Таке питання, чому за квартплату літні місяці проходить така графа, як опалення? От, наприклад, ми платимо 100 гривень за квартиру. Літні місяці. Дякую. Дякуємо. Значить, наскільки я так розумію, мова йде про не про опалення, а про двоставковий тариф. Тобто у нас же є, крім зовнішніх мереж, у нас ще є внутрішньобудинкові мережі. І коли мова йде про цю оплату, то якраз мова йде про оплату ремонту або профілактики всіх цих внутрібудинкових мереж. Тому, в принципі, тут я не бачу якогось порушення чи такого, щоб не відповідало чинному законодавству.
Андрій Олексійович, повертаючись до питання, до теми допомоги хлопцям, які в зоні АТО, коли наступного разу буде відправлений гуманітарний вантаж? Ну, і куди саме? Перший вантаж, він був близько 10 тонн. Вартість там була більше 120 тисяч гривень. Взяло участь 24 юридичні особи в організації цього вантажу. Його супроводжував заступник міського голови Слашинський Володимир Іванович, підрозділ сприяння міліції «Кіпарт». До Слов'янську приїхали. До Слов'янської, плюс журналісти телеканалу «Віт». Зараз збором коштів благодійних займається фонд «Подільська громада». Хочу доповісти, що станом на сьогоднішній день, з 27 липня, громадянами переказано коштів на суму 78 тисяч гривень, які знаходяться на рахунках цього благодійного фонду. До речі, тиждень тому було 56 тисяч. Це буквально 70, за 7 днів зібрали ще більше 20 тисяч. 78 тисяч гривень. Причому люди здають різні суми. Є, хто здає там 1000 гривень, є, хто здає 50 гривень. Але в цілому ось така тенденція, що добровільно, без всякого примусу, люди здаються дуже зворушливо. Крім того, люди здають різні предмети. Навіть мед здають деякі. Значить, там одяг, предмети одягу, ліки і так далі, і так далі, і так далі. Найближчим часом, звичайно, буде організований другий конвой. Ми збираємо інформацію від наших військових, в чому є їхня потреба. І я би просив вінничан небайдужих приєднуватися до цієї акції збору допомоги для наших військових. Вони, я думаю, по-перше, цього заслужили. По-друге, вони потребують нашої з вами підтримки. Хто не хоче годувати власну армію, той, можливо, тому, можливо, доведеться годувати чужу. Нам би цього дуже не хотілося. Тим більше, що можна не просто прираховувати гроші на рахунковий рахунок, а безпосередньо в скриньки. Вони сьогодні розміщені в центрах первинної медико-санітарної допомоги, будуть розміщені в навчальних закладах, в закладах культури. Ну, тобто спростити людям можливості для того, щоб хто хоче, гривню, так гривню, дві, так дві, для того, щоб допомогти нашим військовим. Дякую вам, Андрію Олексійовичу, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.